Друзі, і знімаю для вас другу частину. Як то кажуть, я вже на самому початку своєї мармизи світити не буду. Я продовжую зразу. Друга частина для вас пройшло 2-3 дні і вона виходить. Так, перша цеглинка. Так, такі. Тут у нас теж і Фудзі, і Аксія, скоріш за все. Бо так от, вирішив я пройтися вже по них. Так. Можливо, щось іще там додалось, крім Фудзі, Аксія. Ну, це таке. Так, друзі. Подивіться. Фудзі FR 2S. 2 Супер. Так, якийсь там Ніколас, а далі я не бачу. Але касетка прикольна. Хоч і скляшка, але до цієї скляшечки ось ця маленька наліпочка вже додає трішечки вигляду. Ну, можна було би краще. Так, Сара Брайтман. Так, це у нас PS-ка 4-го типу, це у нас метал. Так. Тут же ж кожну касету переслухати, це ж де ж стільки часу то взяти? Ви що думаєте, я всі переслухав, які я отримав? Та ні. Привів до ладу, склав і десь колись я дістаю. Подивіться, оце дизайн. Ну, хіба Аксія могла інакше? Дуже такий рідкий випадок, це, мабуть, вже на закаті. Але це дизайн просто шикарнючий. Так, Аксія Up 54. Якщо не помиляюся, в мене є апка. А чому я вирішив цю взяти? Так, Scorpion з 2011, Come Black. Знаємо, такий альбомчик є. Можливо, мені здалося. А може і хронометраж інакший вирішив взяти. Ну, апчики в мене є. Ага. Ось така 120-ка JP. Є в мене ось така. Але з іншою J-картою, яку зазвичай купляють окремо. Так, вирішив ще з рідною взяти. Так, JT2 Фудзі. Так, Hammerfall. Якщо не помиляюся, це якийсь метал, можливо. Так, касетки, звісно, всі в пилюці. Нічого страшного, ми з них зробимо люди. Ну, це типа термостійкі для автомобілів підходящі. Так, от вирішив я таку ще взяти. Бачу, якийсь то Imaggio, я не знаю, що це. Ну, 120-ка. Це, друзі, хто ж це робить? Bravo Hits, Європа Плюс. Так, це треба буде послухати, а там будемо видно. І Magic. Це Корея, ну, судячи по боксу, Корея. Ну і, мабуть, воно так і є. Цікавий дизайн. І навіть бачив колись, але чомусь якось не звертав на них уваги. Ну, як то кажуть, ну так, бачите, наби теж корейське. Вирішив все ж таки взяти. Нехай, ну я ж колекціоную. Але знаєте, коли ви видивляєтеся касети, у вас є якийсь пріоритет. Так, Шон Гастелло. Є в мене ось така касетка, не тільки інакший хронометраж. Ну, що взяв 46-ку. Фуджитсу. Бачите, друзі? Фуджитсу. Касетка FAS. О, дивіться, які. Ось така вона прикольна. Так, ну тут, звісно, щось таке, бачите, наліпили, наклеїли. Шкода. Не будемо нічого ламати, тому що можемо тільки гірше зробити. FAS. Гарна касетка. От он, бачите, такий широченний напис. Japan, такий відбиточок від компанії Fujitsu. Так, ну і
Fuji CD Fan. Так, а я бачив ось такі CD-фани від Аксії. Ну, хоча це вже Корея, видно. Видно, що це вже корейський Fuji. Сподіваюсь, по якості він все ж таки залишився нормальним. Тому що, ну, в принципі, Сайхан доволі непогано робить касети, але теж касета касеті рознь, як то кажуть. Друзі, так, переходимо до наступного. Так, цеглинка. Так. Ага. Як то кажуть, знайшли ми фостик. Ось так. О, це шикарнючий дизайн, про який я вам казав. От обожнюю в такому дизайні. Fuji, Аксія. Це у нас що? У нас другий тип. Так. Шикарна касетка. Далі. О! Теж чудова. Metal, екстра версія. Що у нас тут? AC/DC 85. Fly on the Wall. Дивіться. З двох різних пластиків. Матований і прозорий. Ну, от хіба не класно придумав дизайнер. Просто чудова касета. Хоч, дивіться, ні наліпок тобі не треба, нічого. Шрифт ось такий, бачите, прописний. Додає елегантності такої гарно. Наби, великі наби, просто чудово. Класнюча касета. Просто класнюча касета. Так. Оу. Оце. Є в мене такі касетки, але вирішив собі придбати ще одну. Так. Dit Can Dance. Це ми все знімемо, позабираємо. GT2X Аксія. Як на мене, це таку я її називаю білий керамік. Гарнюсінька, вона просто гарнюсінька. Так. Що тут у нас? Dit Can Dance. Ну, все ми це послухаємо. Так, АУ-2. Теж маю такі касетки. Можливо, скоріш за все, маю інший хронометраж. Або трішечки, знаєте, назва може бути одна та сама, а дизайн відрізняється. Як колись я брав Jay-Z. Їх стільки багато і ніби всі однакові, але починаєш дивитися, трішечки розмальовка на них відрізняється. Дивіться, АУ-1Х, 64. 64 хвилинки. Гарненька касетка, гарнюсінька. Так. Наліпочки є. Все як має бути. Шикарно. Так. PS2S. Теж такі є в мене в колекції. Скоріше за все, я через хронометраж взяв. Ну, в мене є ось такий бзік. Починаю, якщо касета є, ну, знаходжу і беру, якщо попадається, іншого хронометражу. Деколи доволі прикольно записати якийсь певний альбом. Підібрав хронометраж собі і записуєш альбом. Це доволі зручно. Гарні великі наби. От 54-ки це, якщо не помиляюся, максимальна намотка для того, щоб були ось такі великі наби. А от AU4X Metal. Ганс Зіммер. О, це композитор, який пише музику для фільмів. Всі, скоріш за все, пам'ятаєте Інтерстеллар. Знаменита його там композиція в тому фільмі. Це просто ульотний фільм. Ну, як на мене, це шедевр. Що фільм і що касета. Так. Є в мене ось такі Jay-Z-шки Color. Треба буде подивитися,
чи саме такого кольору є. Бо розумієте, вони ж можуть бути там трішки відрізнятися. Одна може бути світліша, рожевенька, інша. О, Кітаро. До речі, цей альбом в мене є якраз на CD. Кітаро Peace on Earth. Є у мене він на CD. Кітаро в мене багато на CD є. Доволі класний японський композитор. От. Ну і, звісно ж, кольори різні. Про що я казав, може бути там ледь рожева, може бути більш рожева, там до червоного підходить. Друзі, тому беру. Беру, бо, як мій колега каже, ми всі тяжко хворі на свої ось такі, як би це назвати, на свої такі іграшки. Це ж багатьом, можливо, не зрозуміло, але якщо ці речі приносять нам задоволення, чому б цим не займатися? Це свого роду, як для мене, касета-терапія. Так, маю в своєму арсеналі і таку касетку. Скоріш за все, теж інший хронометраж, і вирішив її додати. Ну і, скажімо так, або в мене Аксія, а тут, бачите, Фудзі, GT. Прикольно ж. Прикольно. Бачите, немає. Захист вже виламали. Нічого. Це не критично. Так, FR2. Так. Теж в мене якісь там є FR-ки. Раз я обрав і цю, значить щось мені здалось, чогось не вистачає. Можливо, хронометражу не вистачало. Тому і взяв, друзі, FR2. От, бачите, FR1, 46-ка. Все те саме. Якісь кінопроби. Що за кінопроби? Які можуть бути кінопроби на аудіокасеті? Там же ж не подивишся. Так. А ось отакої в мене чомусь не було. Це зальот. Ух ти ж, йо-моє, ви подивіться. Фудзі касет такий відбиточок. Це шикардос виглядає. Металізована наліпочка. Це шикарно. Ось це шикарно виглядає. Золото, брилянти, все як ми любимо. Так. Фудзі УРК. Майже Максел, да? Бо ж Максел є УР. А от УР і у Фудзі я не бачу, до речі. От тепер я вже маю і Фудзі з УР. Ось такий УР. Так. Запис мені невідомий якийсь там. Пенк. Якийсь незрозумілий. Так, але касета шикарна. І DR-ка. Теж маю DR-ки. Можливо, через хронометраж я взяв. Я вже не пам'ятаю, чим я коригувався, коли обирав. Так, Eurythmics, Billy Idol, Opus. Тут прямо збірка. Брюс Спрінгстін, Статус Кво. Варто хоча б послухати. Ми ж всі це знаємо. Друзі, ось така друга частина великого розпакування. От. Подивіться. Була одна стопка, друга стопка. Думаю, що в принципі в один ролик трішки забагато, мені здається. А так я поділив на дві частинки, і вам легше, та й мені легше. Бо все це, знаєте, коли просто розпаковуєш без камери, це одне. А коли я хочу ще продемонструвати і показати вам свої нові надходження, це вже інше. Так що, друзі, я думаю, що на цьому все. Ось така велика мені посилочка прийшла. Є чим зайнятися, як то кажуть, засучую рукава і вперед, друзі. Ось такі
Касетки. Ну, краса. Краса. Все, не затримую вас. На все добре. Вподобайку, підписку, коментарик. Не забудьте, будь ласка. Зарані дякую. Слава Україні!